У Великій Британії передвесільна лихоманка. Усього місяць залишився до одруження принца Гаррі з Меган Маркл. Країна квапиться устигнути з приготуваннями, а сувенірні крамниці – з пам'ятними подарунками. Востаннє британці так завзято готувалися до весілля принца Вільяма та Кейт Міддлтон. Прапорці, чашки, тарілки, шкатулки, плакати і навіть пряники – усе з обличчями принца Гаррі та Меган Маркл. Ледь не кожна вітрина британських крамниць усіяна сувенірами з молодятами. За місяць до їхнього весілля країна квапиться з приготуванням до важливої події. Майстер з розпису керамічних сувенірів. Для дизайну весільних чашок вона обрала традиційний метод нанесення фарби губкою. Жодних зображень молодят на них немає, адже таких сувенірів уже вдосталь. І усі вони зроблені з допомогою техніки. А посуд у цій крамниці тільки ручної роботи. Позаду мене Амбер саме працює над чашками і наносить написи губкою. На одному горняткові це приблизно 12-15 відтисків. Завдяки такому способу виходить м'який колір. Там, де є кухлі, має бути пиво, вирішили британські пивовари. Відзначити урочисту подію вони пропонують пінним напоєм, ексклюзивно звареним з ячменю британських королівських фермерських угідь – Віндзора. Спробувати пиво на смак британцям вже зараз безкоштовно пропонують прямо у магазинах. Подія, на яку так чекають британці, запланована на 19 травня. Принц Гаррі та акторка Меган Маркл повінчаються у церкві Святого Георгія у Віндзорському палаці. Британські весільні агенції вже підрахували, що свято обійдеться у 46 мільйонів доларів. Більша частина затрат піде на заходи безпеки. Втім, зароблять британці на цій події значно більше – понад 170 мільйонів доларів. Про це свідчить не лише продажі реклами та сувенірів, а також бронювання місць у готелях та ресторанах. Очікується, що подивитися на весілля принца Гаррі та Меган Маркл приїдуть десятки тисяч туристів. Ганна Ільяних, новини, телеканал Інтер.